починаючи з себе. І якщо є правове поле, то ми не повинні виходити за його межі. Є інші законні методи висловлювати свої незадоволення тим чи іншим питанням. І те основне питання, по якому було вчора пікетування, я думаю, на це питання була дана повна вичерпна відповідь і предоставлено відео тих подій, за чого це все відбулося. Іншого нічого не можу сказати.